Підприємці малого та середнього бізнесу можуть отримати гранти від 10 до 150 тисяч доларів. Три мости на Тернопільщині ремонтують за гроші Європейського інвестиційного банку. Олександра Борко разом з іншими волонтерами відвезла в Херсон 4 тонни гуманітарної допомоги. Підприємці малого та середнього бізнесу Тернопільщини можуть отримати гранти до 150 тисяч доларів. Про це розповіли представники фонду USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Оксана Повх – власниця двох закладів у Тернополі. Каже, планує подавати заявку на грант. На бізнесі, на дрібному бізнесі також тримається держава. Це і забезпечення робочих місць, це і податки, це і просто забезпечення кожної конкретної родини чи підприємців, чи їх працівників. Тернопільський підприємець Володимир Діденко вже подався на грант. Ми пройшли перший і другий етап, і зараз вже у нас етап аудиту, перевірки фізичні. Вже приїжджають представники завтра до нас на підприємство. Заступниця керівника програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» Тетяна Грищенко розповіла, хто може отримати грант. Ми працюємо з малим і середнім бізнесом. Це наша основна вимога. Це може бути виробництво меблів, іграшок, текстилю, різноманітне обладнання, товари для тварин, косметика. В принципі, будь-що. Я можу показати QR-код, через який можна податися, зокрема, на одну програму. Вимоги до різних програм різні, тому що на деякі програми подається безпосередньо бізнес, тобто приватне підприємство, ФОП чи ТОВ. На деякі програми мають подаватися громадські організації від імені бізнесу. Є різні грантові програми, деякі з них на 2 мільйони доларів загалом, і там можна отримати максимально там або до 90 тисяч доларів, або до 150 тисяч доларів. Є трішки менші грантові програми до 1,5 мільйонів доларів, до мільйона. Один з тих, хто отримав грант для розвитку мережі хімчисток – Дмитро Дібрівний. Так сталося, що на другий тиждень повномасштабного вторгнення наш плейс у будинку праці у Харкові був розбитий, внаслідок ворожого бомбардування. І ми зібрали всю команду, яка на той момент налічувала 25 людей, і релокувалися до Львова, відкрили там такий Львів-Харків-хаб. Завдяки підтримці USAID нам вдалося в першу чергу облаштуватися, нам вдалося побудуватися, нам вдалося створити умови, за яких буде комфортно працювати нашій команді. На захід зареєстрували 76 людей, розповіла його організаторка Наталія Овсейко. Наша Тернопільська область якось дуже пасивно відноситься до такої схеми співпраці. Наші люди переважно покладаються на себе і не хочуть брати якихось зобов'язань перед кимось, тому що якщо хтось дає гроші, значить треба якось відповідати. Але це не нове взагалі в світовій практиці, і це треба використовувати, і цього треба вчити нашого тернопільського бізнесмена. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Три мости розпочали ремонтувати на Тернопільщині. Це роблять за гроші Європейського інвестиційного банку. Один із них поблизу села Великий Глибочок. Це частина дороги Р-41. На даний момент відбувався антикорозійним покриттям арматури, для того, щоб вона не ржавіла в подальшому. Було зрубання старого бетону, в'язка нової арматури і залиття бетону на даний момент, як ви бачите. Цей міст збудований у 80-х роках та проводять поточний середній ремонт вперше, розповідає начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області Микола Довгошея. За його словами, капітальний ремонт розпочали і двох інших мостів. Вже розпочаті роботи на другому об'єкті – це дорога Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Сам наш міст знаходиться на об'їзній міста Зборова. Вже влаштовуються підготовчі роботи і влаштовується тимчасовий об'їзд. Тимчасовий об'їзд буде забезпечувати проїзд всіх транспортних засобів під час проведення ремонтних робіт безпосередньо на мості. А третім нашим об'єктом є також шляхопровід на вказаній дорозі Р-41 біля ТРЦ «Подоляни». На ньому буде проведено заміна прогонової будови зруйнованих елементів, також влаштування захисної бетонної плити. За словами Миколи Довгошиї, обирали для ремонту мости, які були в аварійному стані та завантажені транспортом. На ремонт трьох мостів Тернопільщини витратять 230 мільйонів гривень. Це гроші Європейського інвестиційного банку. Кожен міст має свою вартість. Міст, в який ми зараз знаходимося, вартість виконання робіт – це 140 мільйонів гривень. Довжина вказаного моста – 109 метрів. Наприклад,
вартість моста за результатами аукціону біля ТРЦ Подоляни, також на цій дорозі, 52 мільйони гривень. А вартість моста на дорозі Тернопіль-Львів – 37 мільйонів. Ремонт трьох мостів Тернопілля роблять за урядовою програмою «Розвиток та відновлення інфраструктури». Кабмін зі спеціального фонду державного бюджету виділив понад 14 мільярдів гривень на будівництво, реконструкцію, капітальний та поточний середній ремонт доріг України. Ці гроші надав Європейський інвестиційний банк. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Один з моїх знайомих звернувся, що командир сказав, що потрібно їм дістати необхідні речі. Тоді, чесно, взагалі не знала, де їх шукати. Волонтерка з Тернополя Олександра Борко розповідає, як почала допомагати військовим. Просто написала в один із чатів, потрібна допомога, і кинула список. І відгукнувся Юра Королишин, він був керівником молодіжного центру, і відгукнувся, що вони можуть допомогти зібрати. З того часу, каже Олександра, волонтерить. Дівчина збирала та разом з іншими волонтерами відвозила допомогу захисникам на передову. Точно на 2 мільйони була зібрана сума загалом за півтора року, ось цих, що триває повномасштабне. Були різні речі зібрані, ну, насправді куплені. Це були, ми збирали і на бронежилети, і на різного такого роду, як рукавички, навушники, там, не пам'ятаю, чи на каски теж збирали, на авто збирали гроші. Згодом, каже Олександра, зібрала команду із 10 волонтерів. Коли окупанти підірвали Каховську ГЕС, Олександра почала допомагати херсонцям. Я поїхала туди 8 червня, через два дні після того, як розбомбили ГЕС. Чисто, щоб допомогти, тому що не могла сидіти тут. Вона розповідає, за донати закупили човен, продукти, питну воду, одяг і відвезли їх у Херсон. Там я була 4 дні, ми допомагали там евакуювати людей, тварин, розвозити різні продукти там по воді. Більше того, я скажу так, що в мене до того був 5 років страх води. Я не плавала взагалі там на човнах і так далі, мені просто реально був страх. В Херсоні я його переборола. Під час наступної поїздки до Херсона волонтери відвезли 4 тонни допомоги, каже Олександра. 3 генератори ми купили і близько 13 помп і десь приблизно 9-8 шлангів до цих помп, щоб можна було викачувати воду. Олександра Борко розповіла, чому допомагає херсонцям. Те, що відбувається зараз, це насправді катастрофа дуже великого масштабу, тому що людям велику територію досі затопило. Там, якщо ви бачили новини, близько 80 сіл, частину міста Херсон. І там затопило, наприклад, в самому Херсоні. Ми були там і допомагали людям виносити там речі з домів. Наступна проблема – це те, що зараз спека, воно все гниє. Там постійно обстріли жителі Херсону або Херсонщини, постійно потрапляють під обстріли. Навіть розстрілювали і волонтерів, на жаль. Дівчина каже, винесла з підтопленого будинку кошеня. Ми привезли його сюди, він пожив десь тут 2 з чимось тижні. Ми водили його до ветеринара, але, на жаль, врятувати не вдалося. Про свою волонтерську діяльність Олександра звітує на інстаграм-сторінці. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі поліцейські збільшили кількість піших і автомобільних патрулів вночі. Це зробили через те, що громадяни не дотримуються комендантської години, повідомив командир роти управління патрульної поліції в області Володимир Палій. Найчастіше порушення комендантської години – це про те, що люди не слідкують за часом, а саме запізнюються в розважальних закладах, закладах харчування, не слідкують за часом і невчасно повертаються додому. Володимир Палій каже, під час патрулювання найчастіше виявляють порушення правил дорожнього руху. Серед них керування авто у нетверезому стані, водіння без документів та перевищення швидкості. Водії таксі, які так само здійснюють перевезення пасажирів в комендантську годину, а саме без дозвільних документів. Окрім цього, правоохоронці перевіряють, чи працюють розважальні заклади Тернополя після 23:00. Згідно з розпорядженням начальника обласної військової адміністрації, в такій порі вони мають бути зачинені. Наскільки збільшили кількість піших і автомобільних патрулів і скільки їх було до цього, у поліції не повідомляють. Пішов. На відео Ігор Репета на псевдоматрос під час бою поблизу села Гряниківка на Харківщині. Тоді, попри кількісну та артилерійську перевагу, українським захисникам вдалося знищити значні сили ворога, розповідає він.
У мене підрозділ всіх нових молодих хлопців все одно поля відправили. І я був один з ними, той, який трошечки мав більш-менш бойового досвіду. І в мене саме більше було це не бій, а переживання, як вони себе поведуть в цьому бою, як то все буде. Ну, я більше переживав за те, що які наслідки того всього можуть бути. Але коли я вибіг з гранатомета, перший вальнув, і тут не встигаю обернутися, тут підбігає другий, теж з гранатомета, той дроном злітає. Я як подивився, і згонув тоді такий адреналін. Ігор Репета родом із села Кобилля на Збаражчині. До повномасштабного вторгнення працював водієм. 25 лютого 2022 року добровільно зголосився захищати Україну. Свої 25 він командир взводу стрілецької роти 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Восени під час контрнаступу на Харківщині допоміг затрофеїти ворожу БМП. Згодом ця техніка допомагала на позиціях підрозділу поблизу Куп'янська. Витісняли ворога за межі річки Оскіл, вони тікали і... Це БМП, грубо говоря, вони не змогли переплисти річку і кинули його. І ми вже тоді Оскіл перепливали на човнах. До того БМП спочатку її трошки підшаманили, зробили, а потім той самий БМП переплили річку. І так вона виявилася в нас тепер в підрозділі. Дуже там швидко відступав, вони лишали повністю всю ящики з гранатами, з патронами. Лишали все на своєму, все, що могли, тільки з собою елементарно забирали, техніку все лишали. Під ноги, дивіться, щоб мін не було. Зеточки, всі діла. Це одиничка. Подивимося ж тут всередині. Вона вся майже ціленька. А легта, це було краще. Та диви, тут повний БК ще й загружений. На питання, як вдається перемагати, коли кількісно ворог переважає, відповів. Гарний сформований колектив, який зараз можна спокійно в будь-яку точку посилати, і ми будемо один за одного, як то казати, вигризати землю один за одного. Тому на передовій не вистачає логістики. Логістика – це основне таке питання з забезпечення того всього. Ну, сидіти в окопах на морально-вольових якостях – це одне, але треба і трошечки більше з логістики. Найщасливіші моменти на війні, каже командир взводу, це коли всі побратими після виконання завдання повертаються живими і без травм. 2 вересня, коли так сталося, що обставини були такі, що мені прийшлося заводити своїх побратимів на ноль і разом з ними бути, я там був старший. І це була сама така точка на Краснопілі, куди ну, трошки було тяжко заходити. І коли я їх всіх вивів, всі вийшли зранку, і це був один з тих щасливих днів. Після більш ніж року на передовій, каже, хочеться трохи більше відпочинку і зустрітися з рідними. Це і морально, і психологічно дуже важко, і фізично також. Тому це єдине, що би хотілося, щоб вже якась заміна би трошки була, ротації, більше відпочинку, побути з рідними, з близькими, та приїхати в Тернопіль і відчути себе в своєму рідному, файному місці. Оксана Максимлюк, Суспільне новини, Тернопіль. Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому до своїх родин цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.